Повітряні та мильні кульки, шумові інструменти, кумедний носик, багато жартів, сміху та музики. Це лікарняні клоуни. Мені подобається те, що вони грали, було весело. Когда выходишь, а тут такой праздник души, веселья и музыки, то, конечно, детям намного проще к этому относиться. Пускай такое будет почаще. Ганна Чмельова у вихідні дні перетворюється на кумедну клоунесу Нізя, бо сумувати аж ніяк не можна. Переконана, що таке волонтерство необхідне маленьким миколаївцям. Щоб потім дітки вже виросли і дорослими, не боялися навіть ходити до лікарні. Може, і така місія повинна бути. Для неї це не просто добра справа, це покликання. Чимало людей цікавляться таким видом волонтерства, але не всім до снаги. Бо помилково вважають, що лікарняні клоуни – це аніматори. В першу чергу вони мають на меті не розвеселити, а відволікти дитину, яка тривалий час прикута до лікарняного ліжка. І поза межами лікарні Ганна працює з дітьми. Окрім лікарняної клоунади, вона волонтерка Пласту у Миколаєві, а у будні бібліотекарка з 20-річним досвідом. Каже, що професія вимагає бути психологом, режисером та актором. Я ніколи не думала, що я, коли прийду до бібліотеки, буду і Гердою, і пані там метелицею, зубною щіткою пані, ну ким тільки завгодно. Починала з відділу абонементів. Нині завідувачка відділу обслуговування учнів 5-9 класів та організаторка масових заходів. По аркушу, коли ведеш захід, це не цікаво. Ти розумієш, що наступного разу до тебе не прийдуть. В клоунаді я цьому вчуся. Коли заходиш, ти не знаєш що. Тобто це орієнтування на аудиторію. Я росту як бібліотекар. Ось така вона, Ганна Чмельова. У будні дні бібліотекарка, у вихідні – лікарняний клоун.